Мандруючи Тернопільщиною, ми заїхали у селище Ягільниця. Це колишнє дуже велике місто, до речі, засноване у 14-15 столітті. І тут цікава є кінна ферма. Зараз ми трошки ближче, можливо, навіть і покатаємося на кониках. Мені подруга. Клас. Що ти мені за кавалерами зазираєш? Подивися. Я думаю, слухай, занюхав. Робила, прийшла. Я срала ламав. Ну що ж, ми побачили цікаву атракцію від коня. Це, напевно, була презентація, можна так сказати. Ну, коники, бачите, досить ухожені і дуже хороша, досить така порода. Ми зайшли зараз на ферму. Ось бачите, які тут коники. Так. Ферма досить велика. Так? До речі, прошу звернути увагу. Тут є родослівна назва кожного коника. Да, дуже вони гарні. Номер. Чому вони зараз відпочивають у приміщенні, дивно? Деякі на площадці, деякі. Самки гуляють, а самці відпочивають. Так. Ну, наприклад, ось коник. Гербарій, жеребець рудий. 2011, це значить йому 4 роки. О, бачите, який він? Мужній. Так, самці виявляються тут. А самки, напевно, на повітрі. Ось вони хочуть теж відчути смак свободи. Різні загороди, і ми бачимо тут, це кобили зі своїми лошатами. В тому раніше були одні кобили і жеребці безпосередньо закриті на фермі. Ось ближче. Можете подивитися, яка висока. Трошки худенька. Ну, їх випасати, напевно, ще не випускають. Ось вона зараз щось нам хоче сказати. Правда? Хороша. Яка красуня. Ти красунька. Зробив фотосесію, правда? Циган? А може, як тебе, ворони? Ну, не знаю. Це о, лиско, от лиско. От бачите, а ну зубки покажи. Покажи зубки. Не ризикуй, так? Не ризикуй, так. Красуня. Ну, а зараз прошу звернути увагу, напевно, обідня перерва. Вже ребята суть молочко. Ми підійшли до третьої загороди. Так, тут щось таке всяке збірне. Збірне не може бачити. Ну, в принципі, вони досить худенькі, їм треба побільше продукції. Правда, коники? От кажуть, напевно, що так. Це хлопчики. Я зараз до тебе не сьогодні сам кусають. Прошу звернути увагу, що ось тут є досить цікавий вид. Ось такий ваговоз, напевно. Ось тут більш традиційні. Перед вами палац у містечку або селищі зараз. Нагірянка, це буквально недалеко від Язлівця. Ну, можна сказати, входить в одну адміністративну одиницю. Це центральний вхід до палацу. Зараз він викуплений і знаходиться на реставрації. Можливо, ми всередину і не попадемо. Но споруда досить вражає. Враховуючи, що це селище засноване в 16 столітті, тут, надзвичайно, колись було потужне місто. Зараз ми на території замку,
за Радянського Союзу тут була тютюнова фабрика. Звісно, що воно вже не на кращому стані, але надіємося на власника, який викупив це приміщення, тут зробить це ремонт і буде історична атракція, замок 16-17 століття. Тут ще дещо полишалося з старих часів, можете подивитися. Металообробка дверей. Ось можете зараз побачити 5 поверхів. Замок такого типу. Це дуже солідна будова для тих часів. Ну, а для наших теж. Можете звернути увагу. Замок був обнесений ось таким муром, ну, висота муру десь не менше 5-6 метрів. Ось тут був сад, парк і панство тут прогулювалося. Звідси відкривається краєвид і знову ж можете звернути мури, тут уже десь на рівні 10 метрів. Це був палац фортеця. Перед вами село Нагірянка. Сучасні будівлі. Ось це парк навколо палацу. І на протилежній стороні містечко Ягільниця. З цієї сторони вже мури дещо втратили свій первозданний вигляд, але висоту можна вже десь оприділити до 10 метрів. Ось можете знову звернути увагу на висоту мурів Ягільницького палацу. Ми обійшли палац західної частини. Перед вами ще кращий пейзаж, оскільки не закритий деревами. Містечко Ягільниця. Ось вдалині по центру церква і монастир. Ми зараз до нього під'їдемо. І наші вражені туристи. Так, зараз ми можемо оглянути з центральної площі. Ось тут є така ротонда. Ну, дещо будівлі, звісно, змінилися з часів їх заснови, оскільки була фабрика, Радянський Союз, але дещо позалишалося. Можете звернути увагу, безпосередньо в центрі площі був фонтан, ось так. І ось на цьому, по центру місці, де ось там хрест, була скульптура Богоматері. В цьому селищі є досить стара церква перед вами. Церква кінця 19 століття. Церква досить стара. Вона ось передня частина реставрована сучасно. А зараз перед вами можна вже зразу оцінити. Не дивлячись на те, що знову ж вона одіта в дерево і покрита ось такою бляхою національних кольорів. Це кінець 19 століття. Безпосередньо біля церкви є ось така цікава надгробні такі пам'ятники. Це символізує хресну дорогу. Ось ви бачите, на кожному є надпис кожної стації, що собою символізує хресну дорогу. І дуже така гарна ротонда капличка Ісуса. В центрі Ягільниці знаходяться дві духовні споруди. Це церква і монастир. До речі, Ягільниця в свій час було місто досить потужним, тому і тут збереглися досить величні два храми. Досить ухожене місце. Ось жінки прийшли на вечірню, напевно.
наскільки цього є. Я просто дізналася, не знала, що це не має. Допомога. Як гроші, то не... Не звучить. Так, допомога. Ми зустріли священника парафії цієї церкви. Це не я, отець, я є дяком. А, дяком. Як регент. Отець зараз будуть на підході. Буде вечірня служба. Так. Буде молебен. Так, і пані у вас старожил, вона знає дуже багато історії про Ягельницю. Що ж розкажіть нам? Ну, а що розказати, я знаю, це як... Ще пам'ятаєте панів трохи? Польських? Так. О, та панів я пам'ятаю добре. Нам, наприклад, в нас дуже було... Як вам жилося за Польщі? За Польщі. Ну, зачекайте, Польща перестала існувати 39-й десь там. 41-й. Восьмий або дев'ятий. А ви родом десь з 30-го року? А я з родом з 27-го. То ви ще за Польщі ходили в школу? Я ходила в школу за Польщі, так. Так, я ходила в школу. Тут школа була. Директор був Юзеф Сойка. Керівник був Юзеф Кулага. Ну, багато я всіх пам'ятаю вчителів. Ну, ви бачите, ви хочете, щоб відновилися оці замки, палаци? Щоб вони відновили? Щоб відновили їх. Це історія, щоб як музеї. Ну, так, але вони були дуже такі гарні вигляд мали. Вони тепер вже знищені. А хто винувати, на вашу думку? Та певно люди. Люди? Оці, як то? Та не підтримували одні одних, знаєте, ту реліквію. Так. Фундаментальність таку, знаєте, що воно... Невихована культура. Так. Сама так, культура, так. Бо якби були виховані люди у тій культурі, то би йшло від села до голови сільради, від голови сільради до райради, і так до гори, і так би дбали. У нас дуже хороший музей, який є тут в Сільській раді. І, на жаль, зараз нема ескосоводу, він взагалі, він... Музей. Він би вам все розказав так, як має бути. Музей складається з 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 кімнат. Там все йде, і про вітчизняну війну, і так, і про культуру, і про мистецтво, і про школу, і освіту, і то все. Це буде повід приїхати ще раз до вас. Так. І головне, що ми будемо це рекламувати, і до вас приїжджати будуть гості, ну а туристи, а ви займайтеся тим, щоб відновлювати ці старожитності. Дякую вам. Рядом з церквою знаходиться старий костел. Костел будований 1875 році. Бачите, зберігся, є дещо трошки реставрований, не дивлячись на те, що паства досить маленька, оскільки він римо-католицький. У вас тут дещо відновлено мури, як завжди, всі монастирі, і костьоли були обнесені ось такими різної височини мурами. І церква, яку щойно ми відвідали. І знову ще раз, вдалині палац-замок, дзвіниця. І костел. Зверніть увагу, посередині герб власника на той момент костьолу і маєтку.